України. Новини на відкритому, у студії Валерія Майна. 103-та доба героїчного спротиву українців російській агресії. Сьогодні інформаційний фронт тримають журналісти. Всі, хто дотичний до журналістики, зі святом. І про головне на цю годину – далі у випуску. Шелтер у приході. З початку війни дніпровські християни евакуювали з гарячих точок понад 11 тисяч людей. Волонтери кажуть, де добрі люди, там хата не тісна. Завжди смілива Україна, скорочено ЗСУ. Збірку віршів про нескорений та мужній український народ написала наша колега, журналістка відкритого Лада Донець. Книгу можна придбати в електронному та друкованому варіантах. Оголошення в інтернеті стало початком благодійної справи. У Дніпрі двоє студенток створили телеграм-канал, через який прилаштовують покинутих тварин у нові родини. Про це та інше більш детально. Ситуація на Дніпропетровщині контрольована. Кордони під захистом ЗСУ, критична інфраструктура працює без збоїв, кажуть у штабі оборони області. Проте орки продовжують обстрілювати наші території з далекобійної артилерії, руйнуючи житлові будинки та інфраструктуру. Зокрема, громади, що межують з Херсонщиною. На вихідних рашисти знов гатили по двох селах Зеленодольської громади. Люди не постраждали, але руйнації зазнали у селі місцевих. Нині у громадах Криворізького району спокійно, повідомили у районній військовій адміністрації. Жоден населений пункт нашого району обстріляний не був. На прикордонних територіях все тихо, все спокійно. За цей спокій дякуємо нашим Збройним силам, нашим хлопцям, які гідно боронять нашу землю, нашу Україну. Їм дуже там тяжко, тож не забуваємо, що їм набагато важче, ніж нам тут. Тож, шановні, не панікуємо, бережемо себе і тримаємо себе в руках. Табу на салюти. Президент України Володимир Зеленський скерував на розгляд Кабміну петицію про заборону використання петард, феєрверків та іншої піротехніки. Її зареєстрували ще напередодні війни 28 грудня 2021 року. Автор пропонує закрити в країні всі магазини піротехніки, а порушників штрафувати на суму від 15 тисяч гривень. Електронне клопотання зібрало необхідну кількість голосів і його розглянув президент. Він зазначив, в умовах воєнного стану, коли кожен постріл, кожен вибух навіть на територіях, де немає бойових дій, створюють стрес і дискомфорт для людей і тварин, а почасти і загрози їхньому життю та здоров'ю. Вивозять з гарячих регіонів, лікують, допомагають з подальшим переїздом. Спочатку повномасштабної російської агресії дніпровські християни врятували понад 11 тисяч людей. Шелтер вони організували у своєму приході. Одночасно тут можуть розмістити майже сотню переселенців, які тікають з рідного дому практично з однією валізою. Буває, доводиться й потіснитися, коли з евакуаційного потягу забирають набагато більше людей, ніж розраховували. Проте, кажуть волонтери, де добрі люди, там хата та не тісна. Цьому залізному коню приблизно 30 років. Це одна з машин в автопарку волонтерів. Цією автівкою небагато. Я думаю, людей може до 100. Бо потім зрозуміло, що треба більш потужне, більш швидке, бо трошки снаряди швидше і кулі летять, і вона їде. Нині бусик практично щодня чергує на залізничному вокзалі. Чекає евакопутяг з Покровська. Востаннє зібрали до шелтера 80 людей. Пані Любов тут вже тиждень. Її вивезли з Авдіївки. Каже, останньою краплею став обстріл, під час якого знищили квартиру сусідки. Все, я здалася. Я зібрала сина. Сусідом мальчик один зі мною. Ми втроєм залишилися в домі. Один ще там залишився, але він раз з батьками залишився. І ми все, виїхали. Нас волонтери, спасибо їм, вивозили. Ми від школи від'їжджали, я думала, що не виїдемо. Так стріляли. Ну, страшно дуже. У нас дома всі в Авдіївці. Це не вдома уцілевшого. Везде, як говориться, окна або повністю ями. З початку російської агресії дніпровська християнська спільнота евакуювала з найнебезпечніших районів та прихистила в себе понад 11 тисяч українців. Розміщують людей у приході, де створили транзитний хаб та шелтер. Бували такі моменти, коли ми працювали 24/7, щоб задовольнити потреби людей. Бували дні, коли в нас ночувало до 200 людей за одні сутки. Тобто наплив людей, як ви бачите, дуже серйозний. Мінімально люди пару суток, максимально є люди, які і навіть по місяцю. Нема куди їм їхати. Бахмут, Краматорськ, Покровськ, Дніпро. Цей маршрут подолала пані Надія з чоловіком. Каже, чекає, поки волонтери зроблять документи. Попереду
попереду в родини далека подорож до Норвегії. Там чоловіку, в якого онкозахворювання, нададуть допомогу, розповідає жінка. Але вона і досі подумки в рідному місті. Город дуже красивий. Город Рос його називали. Для життя він дуже красивий городок. Ми вже коли їхали, об'їжджали весь город, забирали людей. Він був дуже розрушений. Много було. Кожен район був повреждений вже. Був ракетні обстріли, і кожен район був повреждений. От як я уїжджала, так я його запам'ятала. Є серед евакуйованих і поранені, тож тут чергує група медиків. Але переважно все ж таки через стрес у людей проблеми із серцем, нервові зриви або застуди, каже пані Світлана, педіатр з 25-річним стажем. Чаще всього це звичайний врачебний осмотр по органам і системам. И, соответственно, какие симптомы превалируют, такая же будет неотложная помощь. Например, боль в сердце. У нас есть кардиальная аптечка, кардиология неотложка. Я думала, что как-то не совсем получится, как-то запереживала, а смотрю, ничего, все получается. За логістику в шелтері відповідальний Владислав. Хлопцю лише 20, проте він, не вагаючись, включився у волонтерство. Він і водій, який доправляє переселенців до центру, і вихователь для маленьких підопічних, і аніматор, коли потрібно розважити дітей. Зізнається, іноді важко. Бували дні, коли доводилося приймати одночасно по кілька сотень людей. У нас може виїхати 5 машин, може виїхати до 10 машин. Тобто у нас сюди по-разному буде. Тяжко буває, буває, ти не спиш ночами і днями, тому що тебе люди ночі приїжджають, у тебе днем теж якісь ситуації, то там поранених привезуть. Коштами та забезпеченням людей найнайнеобхіднішим дніпровським християнам допомагають іноземні благодійники. Волонтери кажуть, працюватимуть, поки люди потребуватимуть їхньої допомоги. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». Майже 9,5 тисяч переселенців знайшли прихисток у Нікопольському районі. Переважно це мешканці Херсонщини. Враховуючи, що Нікопольщина – територія прикордонна і за 4 кілометри через водосховище російські війська, людям рекомендують рухатися далі. Тим, хто вирішив залишитися, підшукують роботу, розповів голова Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко. Загалом ситуація в районі стабільна. Район забезпечений продовольством та ліками. Крім цього, великий бізнес повертає до нормального режиму роботи. А аграрії вже закінчили посівну, обробили поля та навіть потроху готуються до збирання ранніх зернових. Засіяно 100% посівної площі, та, що була щороку, і враховуючи побажання обласної державної адміністрації, побажання керівництва країни, крім 100% покриття площі, засіяно все, що можливо, будь-які вільні земельні ділянки ми намагалися засіяти для того, щоб були зернові, були інші сільськогосподарські культури. Тобто сказати, що сьогодні гуляють якісь поля у нас і щось не оброблене, такого немає взагалі. Поміч у декілька кліків. На платформі є допомога, відтепер можна підтримати постраждалих від війни, закупити ліків. При цьому сплатити передплату за медикаменти можна онлайн, а люди, які потребують медпрепаратів, отримають вже оплачені ліки в аптеках програми. Номінали таких передплат – 300, 500 та 1000 гривень. Щоправда, придбати можна лише безрецептурні лікарські препарати. Працює допомога онлайн у 4 кроки. Благодійники оформлюють заявку на платформі, оплачують передплату, отримують на телефон смс з кодом в особистому кабінеті, а вже його пред'являють на касах в аптеках як підтвердження оплати за необхідні ліки. Відчули Дніпро через міні-скульптури. Для переселенців провели безкоштовну екскурсію. Зо 40 гостей міста вирушили на пошуки бронзових статуеток-візитівок. Їх у місті зараз 12. Подорож тривала 2 години. Крім історії, пов'язаних з міні-скульптурами, розповідали про пам'ятки, які траплялися людям на шляху, аби кожен з екскурсантів міг ще більше дізнатись про наше місто. За 2 тижні – нова прогулянка Дніпром. Записатися на неї можна за телефоном 067-602-60-90. Подібні заходи є дуже важливими, оскільки саме зараз українці хочуть хоча б на деяку мить переключатися, так, і наповнюватися позитивом, і хоча б на деякий час так побачити наші цікавинки міста та наповнитися енергією та продуктивністю задля кращого нашого майбутнього.
Про вибухонебезпечні предмети юним дніпрянам розповіли за допомогою мультиків. Співробітники поліції та ДСНС в ігровій формі розказали вихованцям позашкільних закладів Дніпра правила поводження з вибухівкою або ж незнайомими та підозрілими речами. Дітям показали, що заборонено робити та як діяти, якщо вони натрапили на боєприпас. ДСНСники зазначають, лекції про мінну небезпеку в умовах воєнного стану для малечі надважливі, адже ці предмети знаходять повсюди. Боюся наступити на бомбу, на міну, точніше, і не знати, що з нею робити, тому що я можу дуже хвилюватися і відійти від неї, тому вона може вибухнути. Кожна дитина повинна знати основи, щоб врятувати себе або іншу людину, яка потребує допомоги. Як у довоєнні часи, так і нинішні часи були випадки із знаходження дітей небезпечних вибухових предметів. Це не лише боєприпаси, а й саморобні вибухові вироби. Тож це необхідно проговорювати, необхідно про це казати і розповідати дітям, що їм робити у такому разі. Мільйон для України. Американський гурт «Металіка» зібрав мільйон доларів для допомоги українським біженцям. Збір коштів музиканти оголосили у квітні та зробили перший внесок у 500 тисяч доларів. Решту допомогли зібрати фани. Днями на своїй сторінці в соціальних мережах «Металіка» повідомила, що закриває благодійний збір, який називався «Місяці дарування». Він тривав 2 місяці. Фанати та благодійники брали участь в аукціонах та купували подарунки на сайті гурту. Усі зібрані кошти спрямують благодійному фонду World Central Kitchen та його ініціативі Chefs for Ukraine. Вони забезпечують харчами українських біженців. Вишиванка Володимира Зеленського принесла Україні 100 тисяч доларів. За стільки її продали на благодійному аукціоні у Вашингтоні. Купила гаптовану сорочку нашого президента американська юридична компанія. Торги пройшли за президентською програмою United 24. Вона залучає кошти на допомогу Україні. Вся виручка з продажу вишиванки вже на рахунку українського Нацбанку. Кошти спрямують на оборону та розмінування, медичну допомогу та відбудову України. Нагадаємо, цю вишиванку Зеленський одягав 19 травня на День вишиванки. Також з молотка пустили відомий керамічний кухоль у формі півника, той самий, що вцілів на шафі в Київській Бородянці. А також на аукціоні продали футболки із підписами українських футболістів з першочервневого матчу проти збірної Шотландії. На перемогу України працюють всі – держава, закордонні партнери, волонтери. Фотограф із Дніпра допомагає ЗСУ військовою амуніцією. Станіслав Губкін з перших днів війни збирає кошти у своїх соцмережах та закуповує необхідні речі для українських бійців. Пріоритет – воїни з передової. Найбільше запитів на плитоноски та рюкзаки ділиться волонтер. Також чимало потреб на аптечки, зокрема турнікети. Станіслав шукає все самостійно, закуповує, розвозить і передає все бійцям особисто на Донецькому та Харківському напрямках. Ти розумієш, ти не маєш часу, бо час – це життя. І ти хочеш зібрати якомога швидше все і допомогти хлопцям. Якщо падає збір, а в принципі 10-5 гривень – це вже активність. Тобто, якщо ти не можеш бути волонтером, то роби донат. Якщо ти не можеш донатити, то просто поширі дописи. Або приїзди на місце, допомагай плести сітки. Тобто, роботи вистачає і головне – бажання. Замість купи паперів – одна декларація до Мінекономіки. Уряд спростив умови роботи для підприємців. Тепер, аби відкрити бізнес, достатньо зареєструвати відповідну заявку в додатку «Дія». До того ж, у такий спосіб можна і згорнути діяльність. Окрім того, в електронному вигляді нині доступні й будь-які необхідні для роботи документи – посвідчення, сертифікати та дозволи. Для нашого бізнесу це вкрай важливо, враховуючи, що бізнес на сьогодні в скрутному становищі, але він, не дивлячись на всі складнощі часу, починає працювати, тому таке його спрощення ведення діяльності – це дуже для нього корисне. У квартирах буде сухо і затишно. У Дніпрі в будинках ОСББ та ЖБК продовжують реалізовувати проєкти співфінансування. Нині на фініші ремонт покрівлі на проспекті Слобожанський, 77. За словами місцевих, вона була в аварійному стані та реконструювати її власними силами було не до снаги. Роботи не дешеві. Тож взяли участь у програмі співфінансування. 75% вартості сплачує місто. Мешканці покривають чверть вартості ремонту.
З самого початку у нас по софінансу були зроблені вікна в нашому домі, в під'їздах іменно для по енергомодернізації, то, що нам пропонує дана от Європа, ну і взагалі ми вже стремимося в майбутнє. Вот. Электропроводка во всех подъездах была поменена, ремонты крыш. У нас на 4 подъезда дом, и 2 подъезда мы уже делали по софинансу. Сделано было все качественно, хорошо, и мы решили в этом году тоже подать заявку. Цей будинок поступово проводили ремонт і в попередньому році, тобто жителі розуміють, що якийсь етапність, плановість робіт в них зберігається, і незважаючи на такі складні умови, на зменшення там платоспроможності населення, ми все ж таки прийняли участь у співфінансуванні. Там сума проведених робіт майже там 200 тисяч. Все більше і більше об'єднань наважуються на проведення ремонтних робіт, навіть в такі скрутні часи. Ми сподіваємося, що і в наступному році будуть в подальшому ремонтні роботи і заявки. Яскравий танцювальний флешмоб і повітряні кульки. У Кам'янському на лівому березі відкрили сучасний ресурсний центр у дитсадку «Барвінок». Тепер там допомагатимуть малечі з особливими освітніми потребами. Які програми для них працюватимуть і як проходило відкриття, наші журналісти розкажуть. На подвір'ї садочка – танцювальний флешмоб. Номер виконують маленькі вихованці. Спершу – ритмічні рухи, стрибки, а на завершення – запуск повітряних кульок. У небо летять десятки жовто-блакитних. Такий виступ колектив дитсадка разом із дітьми підготував до відкриття ресурсного центру. Тепер він працюватиме в їхньому закладі. І з початком роботи всіх привітав міський голова Андрій Білоусов. Діти – це найголовніший скарб нашої країни, це наше майбутнє. Я бажаю, щоб діти росли здоровими, щасливими. Бажаю здоров'я, щастя батькам, нашим вихователям. Бажаю миру і перемоги нашій країні. Попри війну в країні «Барвінок» працює. Ба більше, нині вихователі займатимуться ще з малечою переселенців і дітьми з особливими освітніми потребами. Простір для цього є. Це новий ресурсний центр. Він поділений на блоки. Це блок вчителя-дефектолога, де надаються корекційні розвиткові послуги для дітей з особливими освітніми потребами. Блок консультативний, де надаються консультації і проводяться з батьками. Найбільший блок – це наш сенсорної інтеграції та адаптивної фізкультури, оскільки діти з особливими освітніми потребами, їм постійно потрібна зміна діяльності, тому вони переключаються під час ігрової діяльності. Окрім ігор для розвитку, у ресурсному центрі також кабінети масажу та психологічної допомоги. А для зміцнення тіла – програма з лікувальної фізкультури. Тож, переконані вихователі, тепер діти розвиватимуться всебічно. Аліна Шевченко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Поливав і доглядав. У Верхньодніпровському районі 42-річний чоловік облаштував теплицю із коноплями. Там було 33 кущі нарковмісних рослин. А ще правоохоронці знайшли у приміщенні кілограм канабісу. За оцінками чорного ринку, наркотики виросли на 50 тисяч гривень. Поліція забрала врожай на експертизу. Підозрюваному може загрожувати штраф, виправні роботи або позбавлення волі. Каски, бронежилети, тепловізори та оптичні пристрої. Гуманітарки на 60 мільйонів гривень продали молодики із Дніпропетровщини. Шахрайську схему викрила СБУ. Злодії були призовного віку і після вторгнення в Україну виїхали за кордон за підробленими документами. Там започаткували власний бізнес, почали продавати західну військову амуніцію та товари подвійного призначення для потреб ЗСУ. За оперативною інформацією, вони мінімум втричі завищували вартість продукції. Щоб не сплачувати мито в Україні, зловмисники завозили продукцію під виглядом благодійної допомоги. Для цього підробляли документи від імені офіційних доброчинних організацій. Нині правоохоронці повідомили про підозру одному з горе-бізнесменів. Інших причетних розшукують. Вирішується питання про передачу арештованого майна на потреби ЗСУ. Одне оголошення в інтернеті стало початком благодійної справи. Історія цього сюжету про двох студенток із Дніпра, які несподівано для себе під час війни перевтілилися у волонтерок. Дівчата створили телеграм-канал «Подаруємо новий дім». Через нього прилаштовують покинутих тварин у нові родини. Як він працює, наші журналісти дізнавалися.
У рожевій сукні та блискучому ошейнику – пухнастик Йорі. Вже кілька місяців це домашня улюблениця Дарії. Чотирилапу дівчина випадково побачила в інтернеті. Колишні господарі Йорі розмістили оголошення, що їдуть через війну і готові віддати собаку в добрі руки. Дарія відгукнулася. Тоді, каже, й подумала, що хоче прилаштовувати й інших хвостатих. Створила для цього телеграм-канал. Я звернулася до Катерини, ми цю ідею якось угрупували, і вона погодилась мені допомогти. Багатьох тварин, розповідає, нині прилаштовують на Дніпропетровщині, Одещині, Київщині та Харківщині. Утім, заявку може надсилати будь-хто, незалежно від регіону. Обов'язково напишіть, яке місто, чи можете самовивіз або ні, тобто тваринку потрібно приїхати забрати, чи ви можете її кудись підвезти, що тваринка, наприклад, уміє, що вона їсть, там, хто кошеня, цуценя, там, скільки років, місяців. Приймати такі заявки Дарії допомагає Анна Катерина. Дівчина розповідає, зараз у їхнього каналу понад 1500 підписників. Роботи чимало. Тож обов'язки розподіляють між собою. Займатися цим їй подобається, утім є й мінуси. Дуже багато тваринок, на жаль, поранені або хворіють. І їм набагато важче знайти хазяїна, ніж для здорових тваринок. Відповідно, ці тваринки можуть навіть бути в притулку і 10 років, і їх все одно ніхто не забирає. Це дуже важко усвідомлювати. Однак щасливих історій прилаштування улюбленців, кажуть, дівчата бачили більше. От, наприклад, сьогодні віддають дніпрянці кошеня. Привіт! Привіт! Ой, ти маленький мальчик. Нова власниця кошеняти Анастасія пишається однолітками. Вони займаються доброю справою. Це дуже круто, коли ти можеш зайти, подивитись і обрати собі питомця, якого ти дуже хотіла. Зараз же Анастасія думає над прізвиськом для кошеняти. Має для нього кілька варіантів. Мажор, Мухтар. І все. Спочатку березня, відколи дівчата створили телеграм-канал, нову родину знайшли вже понад 200 улюбленців. Окрім котів і собак, також прилаштували чимало папух та хом'яків. Аліна Шевченко, Владислав Петренко та Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Українці боронять країну не лише зі зброєю в руках, а й з піснею на вустах. Війна вплинула й на творчість музикантів. Зараз народжується музика, що здатна підійняти бойовий дух українського народу. Державний центр стратегічних комунікацій у своєму інстаграмі поділився сучасним плейлистом. Там всі пісні прожиті самими митцями. Вони про героїв України, про українських матерів, про азовців. Є й веселе звернення російським окупантам та надихаючі сингли про незламність та силу українського духу. У плейлисті гурти «Антитіла», творчі «Жадани собаки», «Маунтін Бріз», а також співачка Христина Соловій та репер Ярмак. А Український культурний фонд запустив арт-портал для патріотичних мотиваційних зображень «Мистецтво перемоги». Тепер всі охочі можуть поділитися своїми творами для підтримки духу українців. Зараз на порталі вже сформовані добірки робіт за категоріями – мурали, картини, плакати, меми та ілюстрації, під якими об'єднані карикатури та шаржі. Своєю творчістю митці передають дух сьогодення, власні переживання та біль. Їхні картини водночас просякнуті присмаком смутку та наповнені гордістю за силу духу українського народу. Кожен воює так, як може. Художники захищають країну мистецтвом. Їхня зброя – їхні картини. Там, де колись руїна, зараз буяє калина. Такими словами розпочинається збірка «Завжди смілива Україна», скорочено ЗСУ. Вірші про нескорених написала наша колега і добра подруга Лада Донець. Збірка про війну та сильних духом людей. Книгу можна придбати в електронному та друкованому варіантах. За виручені гроші купують продукти, потім разом з сім'єю печуть пиріжки та смаколики для захисників. Про одну із журналісток «Відкритого» Ладу Донець у день професійного свята наш наступний сюжет. Писати вірші Лада почала 5 років тому. Зізнається, тоді це була хаотична поезія про кохання та будні. Та з початком повномасштабної війни стиль переформатувала. Нову творчість присвятила незламності та боротьбі українського народу. Нову збірку назвала ЗСУ. Тільки розшифровувати абревіатуру на свій лад. Завжди смілива Україна. Це 27 вірші.
головна тема цієї збірки. Тобто я хотіла в цю збірку вкласти ментальність українців та України. Тобто тут ми звикли, що всі вірші про війну, вони такі болючі, сумні, але я хотіла, ну, щоб не було цього наративу у нас, все-таки українці, вони сміливі і вони будь-які якісь важкості, вони долають зі сміхом. Збірку поезії поклала в основу університетської роботи. Та, аби не ховати вірші в шухляду, представила їх власній аудиторії в Інстаграм. Спочатку в електронній версії, далі – у друкованій. Зараз кілька примірників вже у друкарні, скоро вони будуть у вигляді готової збірки віршів, але я вирішила не гаяти часу і хочу, щоб електронну версію теж побачив світ. Збірка з двох частин. Перша – про міста-герої, друга – про кумедні ситуації та народний спротив на кшталт збитого дрону банкою помідорів. Два розділи кардинально різних. Перший розділ – це про міста-герої. Так, це болючі вірші, такі вони дуже чутливі. Це про Бучу, про Ірпінь, про Гостомель, про Мелітополь, Маріуполь. Тобто всі оці гарячі точки зараз наші – це біль наша. А другий розділ – це про сміливість, про звитягу українців. Електронна збірка – 100 гривень. Її вже придбали за 20 людей. Серед покупців – жителі різних областей. Деякі замість сотні кинули 1500. Ще за 20 людей купили друковані книжки. Вони – по 200 гривень. Загалом Ладі вдалося вирушити вже майже 9 тисяч. За ці кошти дівчина купує продукти та разом із сім'єю пече рум'яні булочки, гарячі пиріжки та солоденькі смаколики для наших захисників. Ну все, ми вже наробили млинців. Зараз зайдемо ще в магазин сметани, купимо. І на сьогодні справа завершена. Це все дякуючи вам. Так що це ми разом приготували нашим захисникам. За електронною збіркою звертайтеся в Інстаграм. Адреса на екрані. Анастасія Вільхова, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Ще раз усіх журналістів зі святом. Тримаємо фронт разом з українським народом та армією. Ми сильні, незламні, продовжуємо боротися і неодмінно переможемо. Ми мужня країна, Україна.